Долучати студентів до місцевого самоврядування влада Рівного розпочала понад 5 років тому. Відтоді більше 10 учасників акції «Один день із керманичами міста» прийшли працювати до міськвиконкому та його підрозділів, каже Сергій Васильчук. Вони знайомилися, їм це подобалось, вони вчилися і потім після закінчення вищого навчального закладу вони приходили працювати в органи місцевого самоврядування. Я думаю, що так само і ці молоді люди зможуть себе реалізувати. Досвід роботи у заступника міського голови переймала Юлія Шарова. Каже, день видався дуже насиченим. Була на багатьох нарадах, ми зустрічалися з багатьма людьми, отримала досить багато інформації і для себе взагалі, про місто, про сферу роботи. Майбутня вчителька української мови Надія у день стажування опікувалася близькими для себе сферами – освітою і молоддю. Разом із заступником міського голови Галиною Кульчинською обговорили план новорічних заходів у місті та перевірили підготовку до них. Дівчина каже, що навіть запропонувала кілька власних ідей. Відвідали дитячу художню школу. Ми дивилися, як діти малюють. Ми дивилися, обговорювали деякі плани на майбутнє, допомагали, можливо, Галині Григорівні, підказували деякі моменти. Чиновницька робота Надії до душі. Дівчина зізнається, що у майбутньому хоче бути міським головою Рівного. Власне, задля цього і стала учасницею акції «Один день із керманичами міста». Та здійснити мрію бодай на один день Надії не вдалося. Цьогоріч уперше за час існування акції Володимир Хомко не мав стажера, бо саме захворів і взяв лікарняний. Проте він таки зустрівся зі студентами і пообіцяв, що з понеділка компенсує все у п'ятикратному обсязі. Аж 5 бажаючих є, то з понеділка по п'ятницю я з ними всіми пройду стажування. Залучення студентів до роботи органів місцевого самоврядування – інвестиція у майбутнє процвітання міста і держави, зауважує міський голова. Дуже важливий проєкт. У нас є дуже один класний ресурс, який дає можливість сподіватися на хороше майбутнє. Це наша молодь. На згадку про один день у чиновницькому кріслі студентам вручили відповідні сертифікати. А хлопці і дівчата запевнили, що отримали корисний досвід від такого перевтілення, який знадобиться у майбутньому. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».